З бюджету продовжать виділяти кошти на харчування дошкільнят з Тернополя. Таким є сьогоднішнє рішення виконкому. Місто даватиме 40%, батьки – 60%. Іногородні платитимуть повну вартість, утім ці кошти теж частково можуть покривати з районного бюджету чи громади. Є домовленості з Тернопільським районом, ми підписуємо угоду. Вартість буде за місяць 1215, і сюди входить вартість харчування. Батьки будуть сплачувати так, як і ті, що зареєстровані в Тернополі. Маємо відповідь вже від Залозецької громади, де прийнято на сесії бюджет і будуть проплачувати за своїх дітей, які зареєстровані в Залозецькій громаді, але навчаються в дошкільних навчальних закладах. Вартість харчування незмінна, продовжує Ольга Похиляк. В яслях це 18,50 на день і 22 гривні в середніх та старших групах. Передбачили й пільги. Багатодітні сім'ї сплачують 50%, так як сплачували раніше. Малозабезпечені діти бійців АТО 100% звільнені від плати за харчування. Ну і відповідно діти-сироти, ті, які під опікою, теж звільнені від плати за харчування.